У Смілі, як і по усій Черкащині, вирують циклони. Новий робочий тиждень розпочався складними погодними умовами. Значні опади у вигляді снігу та дощу додали роботи комунальникам. Починаючи з вечора 1 лютого, всю ніч вони чистили і просипали основні траси. Приблизно о 7 вечора утворився затор на вулиці Уманській, що є об'їзною для важковагового транспорту. Поліція вчасно прибула на місце, тож великого накопичення фур не відбулось. Легковий транспорт відразу розвертали в об'їзд на інші дороги. Грейдеристи і СКП комунальник допомагали фурам здолати підйом по Уманській. Розчистили дорогу та підсипали піщано-сольовою сумішю. За півгодини вже затору не було, і рух на цій ділянці був відновлений. Сміла розбита на сектори. І під час снігопадів комунальники, розчистивши першочергові вулиці, одразу переходять на другорядні вулиці та провулки. На ранок, доповідав заступник директора СКП комунальник, вже було розчищено близько 60% приватного сектору Сміли. На скарги від населення, наголосив В'ячеслав Карпенко, реагують оперативно. Сьогодні на протязі дня плануємо завершити розчищення приватного сектору. От чисто людський фактор, що люди, трактористи, водії, які прочищають, вони недосконало можуть знати там тупічок, десь заїзд, переїзд, і можливо пропускаємо. Тобто ті звернення, які до нас надходять, ми намагаємося там якийсь там найближчий термін там посилати, дочищати, доробляти. Є такі моменти. Намагаємося їх уникати, не повторювати, бо буквально щойно заїхав згори трактор, який чистив 10-й квартал. Тобто, думаю, що там закрите питання. Тобто, які ще є звернення стосовно, можливо, десь якийсь тупічок, вуличка, тобто, я ж кажу, приймається, ми дочищаємо, добиваємо, доробляємо. І є ряд кварткомів, тобто, ряд територій приватних вулиць, які ми сьогодні ще дочистимо. Наразі з технікою вся на даний час справна вся, 100%. Але це техніка, тобто, і вночі справляємо, і вдень, і круговорот. І залишилося піщано-соляної суміші 380 кубів. Тобто, якщо було 1992, якщо точно, то залишилося 380. Які далі буде погодні умови, як буде, тобто нам невідомо, поки що цифра така. Як надзвичайна ситуація, як необхідність першочергова, тобто, в принципі, купити можна. При потребі буде, ми зможемо це. Піщано-соляна суміш по тротуарах, автобусних зупинках завезена на даний час. На сьогодні ще є, а завтра при необхідності завеземо. Певними незручними моментами технології очистки доріг називає представник комунальників утворення насипів на прилеглих вулицях. Це певна незручність для водіїв, проте прискорює загальний процес очистки міста від снігу. Такий момент, що це той свої іздержки технології. Тобто автомобілі, грейдер, який йде чистить центральну вулицю головну, якщо він зупиняється і кожне перехрестя починає збивати, розчищати, цей процес займає дуже довго часу. Ми тоді за всю ніч не встигаємо навіть головні почистити. Але минулу ніч і цю ніч ми окремо направляємо ще один трактор, ще одну одиницю трактора, який їде ззаді і збиває оці тріугольнички, остановочки. І цю ніч їздив нас погрузчик, збивав оці тріугольнички і все. Але ж хочу, щоб бо деякі люди не геть розуміють, що це транспорт, це техніка. От виїхати так ножем, щоб ідеально там вичистити, щоб не залишилось ніде бровки, це практично дуже складно на кожному перехресті, щоб ідеально отак розчистити. Не це. Але великий, так. Ми цю ніч розчищали. У нас їздив трактор червоний погрузчик, і всі оці з'їзди, він з центральних вулиць прилеглі перехрестя розчищали. З метою оперативного реагування та своєчасного очищення міста від снігових заметів, посипки доріг та тротуарів, колектив комунальника працює під час заметів у посиленому режимі. Режим у нас такий, напряжений зараз люди. Попрацювали, пішли відпочили і далі в роботу. Напряжно. Людей, таких спеціалістів, це не так просто знайти. Особливо грейдеристи, трактористи. Грейдерист, він взагалі в нас один. Це, мабуть, унікальна людина, який він там відданий своїй роботі, я не знаю, як, мабуть, ніхто. Він зранку розчистив вулиці, там ми його відпустили, навіть ще він там на сміттєзвалище вспіває там поїхати трохи згорнути. Пішов кілька годин вдома, відпочив, поїв, і він такий бойовий парень, він сам. І практично, мабуть, оці ночі, якщо згадати, провести аналіз, то, мабуть, спочатку снігопадів, якщо знайдеться одна ніч, що він не був на роботі, то це таке. Кого ми можемо, водії, трактористи, так, в нас трохи є ці люди, і ми їх чередуємо. Тобто, якщо навіть сьогоднішню ніч взяти, проаналізувати, то ті люди, які працювали, в нас воно йде як цикл. Одні працювали з вчорашньої ночі до півдня, інші з півдня до півночі, потім ті вернулися, сіли з півночі там,
Ось тільки що Саша заїхав, там ще трактористи пішли додому, інших ми посадили і зараз, ну, тобто, у нас такі два комплекти трактористів, можна так сказати, ми їх трохи міняємо. Так само водіїв. Снігова негода не вплинула і на виконання інших завдань, що стоять перед СКП «Комунальник». Сміття вивозимо по контейнерах, по приватному сектору, також збоїв немає. Все далі в робочому режимі. На даний час для розчистки вулиць Сміли задіяно 9 одиниць техніки та близько 30 прибиральників. При погіршенні погодних умов за потреби до прибирання снігу долучаться і інші підприємства, розташовані на території міста, запевняють посадовці. Проте біля своїх підприємств, установ, організацій, приватних домоволодінь власники мають самотужки забезпечити своєчасне прибирання снігу та льоду на прилеглих територіях, особливо на східцях і тротуарах, задля створення безпечних умов для пересування жителів міста.